Вітаю, в ефірі студія «Репортер». Для вас працюватиму я, Костянтин Гречаний. До Одеси завітав президент авторитетної київської соціологічної компанії «Актив Груп» Олександр Позній. Олександр, власне, зараз у нас в студії. Вітаю вас. Доброго дня. Завітали ви, я знаю, не просто так подивитися наше місто, а презентувати своє соціологічне дослідження, зокрема, рейтинги президентські, рейтинги парламентські, і не тільки. От хотілося б сьогодні детальніше про це поговорити. І давайте почнемо з президентських. Це зазвичай політично активних громадян, у нас більша частина наших громадян політично активна, от цікавить, хто зараз кого обігнав, хто в кого який рейтинг. Дякую за запрошення. Ну, насправді, в Одесі завжди приємно бути не тільки по роботі, а й на відпочинок. Ну, власне, завжди намагаюся поєднувати. Якщо говорити про саме дослідження, так, дійсно провели. Дослідження декілька днів назад презентували його. Власне, результати такі, що на першому місці залишається все, що діючий президент. Ну, відповідно, якби вибори відбули сьогодні, якби громадяни голосували. Друге місце обіймає Петро Порошенко, далі... Відразу з відсотками, давайте. Добре, Зеленський отримав би 21,8% від всіх, Порошенко 19,1%, Бойко 8,4%, Тимошенко 8,2%, ну, в принципі, в рамках похибки. Далі Смішко і Разумков, Смішко 7%, Разумков 6,7%, ну і далі пішли всі інші, там, Притула, Мураєв, Притула, Гройсман, Кличко і так далі. А скільки, от, до речі, у Мураєва цікаво зараз? В контексті закриття телеканалу «Наш» дуже цікаво, як буде змінюватися його рейтинг. Адже ми розуміємо, ну, ви або підтвердите, або спростуєте мої слова, наскільки я, як не соціолог, розумію, що падіння рейтингу Бойка пов'язане якраз з рейтингом, підвищенням рейтингу Мураєва. Частково так. Стосовно подальшого рейтингу Мураєва, тут є два варіанти, власне кажучи, розвитку. Перше, в країні завжди люблять тих, кого пригнічують. Якщо Мураєва пригнічують, відповідно, його треба якось підтримати, і рівень підтримки може рости. А друге, якщо його прихильники слідкували за ним виключно через телеканал «Наш», котрий зараз закрили, то, відповідно, це буде робити складніше. Так, є YouTube-платформа, але туди перейде вже не всі 100% аудиторії, котрі були. Тому я все ж таки думаю, що буде певне просідання рейтингу, якщо він не зможе вийти на якісь інші майданчики, де зможе доносити свої думки. Ну, чи, на вашу думку, залишиться він більш-менш такою вагомою політичною силою? Адже останнім часом ті от парламентські рейтинги, про які, як я вже анонсував, ми сьогодні обов'язково поговоримо, то партія «Наші» десь вже на межі прохідного бар'єру. Так, в них, в принципі, зараз, одну секундочку, в них є шанси на... Ну, там в районі 5%, те, що я бачив, що різні соціологічні служби їм там дають від 4 до 5%. Ну, власне кажучи, от за нашим дослідженням, в них 4,9%. Ну, от, власне, десь так, так, це має бути об'єктивні цифри. Єдине, що я завжди кажу, ну, от у нас дуже багато партій лідерського типу. От є Мураєв і його партія. Так. А хто ще? Запитати зараз, вийти на вулицю, хто ще? Ми проводили на днях дослідження в Закарпатській області, де в Мураєва рівень підтримки, ну, просто там от дуже-дуже-дуже низький, тобто ні про які 5% не може йти мова. Ну, там і в ОПЗЖ, власне. Але в ОПЗЖ там біля 7-8% все ж таки є. На Закарпатті. А відповідно, я потім починаю у своїх там знайомих питати, чому так, вони кажуть, так, у Мураєва взагалі тут нікого нема, не осередка, не представника, відповідно, звідкіля рейтинг. Ну, Закарпаття це завжди був от на Західній Україні такий більш схильні до партії регіонів, така область. От, тому, напевно, тому залишилось. Я і провів як приклад. Угу. Відповідно, якщо він хоче все ж таки потрапити, то, ясна річ, має бути команда, має бути зрозумілі цілі, і, власне кажучи, тоді в нього буде більше шансів. Зараз, коли це типова партія лідерського типу, ну, треба ще щось додавати. Давайте найцікавіше про лідерів можливих перегонів. Власне, падіння рейтингу Володимира Зеленського – це вже певна тенденція. На вашу думку, чи буде він
падає, але так не сильно. Там місяць проходить, два, він трошки-трошки спадає, потім ще трошки, після там якихось певних резонансних подій. На вашу думку, чи буде продовжуватися таке мляве падіння рейтингу діючого президента? І чи у зв'язку от з тим, що ви сказали з приводу Мураєва, да, в нас люблять тих, кого пригнічують? Да, чи буде зростати рейтинг Петра Порошенка, п'ятого нашого президента, на тлі, власне, його переслідування? Стосовно рейтингу Зеленського, так, він починаючи ще з третього кварталу 2019 року, стрімко падав до другого кварталу 2020 року, потім, як ви кажете, він вирівнявся, але отак от потихеньку-потихеньку все одно продовжував падати. І, в принципі, ця тенденція зберігатиметься. Єдине, що тут зараз активізація подій на Сході, ну і взагалі в зв'язку з агресією, не зрозуміло, як далі президент вийде з цієї ситуації. Бо поки що громадянам не зовсім подобається те, як держава Україна веде себе по відношенню до всіх цих подій. Відповідно, про рейтинг Порошенка, він з останнім часом трохи підріс. Починаючи з події, коли там його намагалися заарештувати в аеропорту і потім далі судове засідання, ну, вибачте, якщо ви вже хочете пред'явити колишньому президенту статтю по державній зраді, ну, знайдіть аргументи. Якщо навіть суддя, якщо у судді просили там арешт або заставу в величезні кошти, суддя каже, випускаю під особисте зобов'язання. Ну, це я просто сказав, що я от буду приходити в суд. Ну, це ні про що. Тобто, в випадку з державною зрадою це, ну, неможливо. Відповідно, суддя розуміє, що справа ніколи не буде доведена до кінця, і суддя просто не хоче брати на себе якісь моменти, за котрі його, ну, суддю потім будуть переслідувати. А вам не здається, що це може бути зроблено навмисно, що певні політтехнологи таким чином вибудували свою стратегію на майбутні президентські вибори, де до другого туру з Зеленським, ну, а те, що буде другий тур, я думаю, не сумнівається ніхто, хочуть вивести політика з великим антирейтингом. І от серед там представника ОПЗЖ і представника Євросолідарності, двох таких найбільш крайніх вагомих сил в українській політиці, вони обрали Порошенка. Власне кажучи, перший тур, коли відбувається голосування, це завжди голосування за кандидата. Другий тур – це завжди голосування проти когось. Відповідно, ті 73 чи 75%, котрі мав Зеленський під час виборів, це якраз таки і є оцей протестний електорат, котрий Зеленський зібрав все на себе. Відповідно, ніхто не, ну, або більшість тих, хто прийшли на вибори, не хотіли бачити Порошенка і проголосували за іншого. Відповідно, в другому турі завжди важливий не стільки рейтинг, скільки антирейтинг. І поки що ми бачимо, що у Порошенка він більше, ніж у Зеленського. Відповідно, у Зеленського антирейтинг десь на рівні 33%, у Порошенка на рівні 35-36. Ну, тобто вони, в принципі, зрівнялися. Тобто така політтехнологія може мати місце. Да? Розглядатися. От згадайте, коли Порошенко ще був діючим президентом, кого він активно намагався вивести в другий тур? Бойка. Чому? Тому що, якщо порівнювати ці пари кандидатів, у Порошенко тоді було б набагато більше шансів. Але проблема була в тому, що Бойко був там, здається, третій чи четвертий по даним відповідно. А найбільше не хотів Тимошенко. Так, да, тому що він би, скоріш за все, програв би в неї. От, але давайте згадаємо, що Зеленський ще за півроку фактично був або третім, або четвертим. А лідером рейтингу ще за півроку до виборів буквально була Юлія Тимошенко. Чи там місяців за сім, я точно не пам'ятаю. Ну, там приблизно півроку. От, і потім наскільки розклади змінилися. І от в зв'язку з чим я пригадав, власне, попередні вибори, в кого зараз найбільша зараз тенденція до зростання рейтингу? Я би тут робив ставку на Дмитра Разумкова, оскільки електорат, котрий він об'єднує, це, в принципі, люди, котрі розчаровані в «Слузі народу», в Зеленському, котрі бачать якусь альтернативу, і, відповідно, він буде відбирати частину голосів якраз таки у Зеленського і його партії, ну і також буде потихеньку відкусувати шматки голосів там у там того ж, можливо, Мураєва, або у здається, партія, у інших більш дрібних партій, наприклад, у її ж «Сили і честь»,
І таким чином в нього, ну, в принципі, є звідкіля черпати свій ресурс. Тому що коли... І крім того, в нього дуже маленький антирейтинг, показують всі соціологічні служби. Так, так. В нього антирейтинг зараз на рівні 4% десь. Угу. Ну, тобто, це дуже маленький. І ми пам'ятаємо, коли він... коли його пішли з посади, це виглядало як от розправа через те, що він не хотів там сліпо слідкувати курсу партії, котра була. Відповідно, він пішов з позитивним для себе бекграундом. Він, якщо ви згадаєте, не голосував за всі самі такі гарячі голосування. Він завжди був у відрядженні, або на лікарняному, або ще щось. Відповідно, його особливо в такому в чомусь звинуватити важко. А відповідно, думаю, що в нього є певні шанси, ну, гарні шанси для зростання в подальшому. На вашу думку, чи може вже от на майбутніх чергових президентських виборах Разумков стати Зеленським, а Зеленський Порошенком? Я думаю, що у Разумкова є шанси, але це не буде таким от вау-ефектом, умовно, як було на минулому році. Да, як зробити. Такого не вийде, політично. Це буде велика і важка кампанія. Угу. Давайте перейдемо до парламентських рейтингів. Що там у нас відбувається? Наскільки я розумію, що рейтинг «Слуги народу» падає швидше, ніж, власне, у Володимира Зеленського? Так, якщо подивитися на дані, котрі ми отримали, так, зараз я відкрию від всіх, щоб було зрозуміло. За нашими даними, Європейська солідарність обігнала вже «Слуг народу», але, знову ж таки, ми заміряли от до всіх оцих останніх подій, проводили, зараз вам скажу, з 4 по 6 лютого. Uh-huh. Відповідно, от на той період Європейська солідарність, вона набрала 19,6%, «Слуги народу» в них було 15,4%, далі йшла «Батьківщина» 12,6%, ОПЗЖ майже 10%, «Розумна політика» на рівні 7%. Відповідно, тобто вже 100% прохідна. Вже так, вже прохідна. І далі якраз таки от на грані проходження партія Мураєва 4,9 і українська платформа, українська стратегія Гройсмана також 4,9. Ну і всіх інших партій відповідно менше. Які тут от основні тенденції ви бачите? І чи власне партії лідерського типу в електоральному розрізі, вони надто прив'язані до рейтингу свого лідера? Тобто чи відрізняється їхнє падіння рейтингу та зростання рейтингу від лідерського? Оскільки партії лідерського типу, то відповідно в партії майже нічого іншого немає, окрім ім'я лідера. І тут прив'язка досить сильна. Я колись проводив дослідження, оскільки мені просто стало цікаво, ми запитали у громадян, а от там за яку партію ви голосували, а потім, а назовіть ще когось, окрім лідера. І люди згадували, ну, максимум там 3-4 людей з цієї партії. І то це в кращому випадку. Відповідно, все, що робить лідер партії або президент, який, ну, фактично є лідером партії, все це віддзеркалюється на рейтингу партії напряму. Відповідно, якщо в партії є більше людей, якщо є структура, якщо є на місцях є якісь конкретні люди, а не просто от аватар лідера і все, то тоді вже падіння або зростання буде не таким швидким або стрімким. «Слуга народу», на вашу думку, це партія лідерського типу? На початку це була саме така партія. Зараз, оскільки вони мають можливість займати різні посади, то ми можемо чути про інші прізвища, там, про голову партії, котра є зараз, там, про Стефанчука, про Корнієнка і так далі. Плюс постійно є якісь депутати, котрі пропонують якісь ініціативи. Відповідно, тут хоча... А чому ж тоді рейтинг падає, якщо йде розбудова партійних структур? Точніше, я неправильно сформулював, чому рейтинг падає у партії швидше, ніж у президента? Тому що у нас є така приказка російською мовою: цар хороший, боярі плохі. Відповідно, тут те саме. Президент гарний, він намагається, от парламент не хоче голосувати, і в тому числі от «Слуги народу». І далі можна дуже багато згадувати прізвища народних депутатів, котрі постійно потрапляли в якісь скандали, там, починаючи від Дубинського, Третьякової, Трухіна з останнім його ДТП, ну і, в принципі, там дуже багато таких.
І коли громадяни дивляться, що президент щось робить постійно, там намагається, а тут депутати, от одні скандали. Тому, в принципі, і рейтинг падає швидше, ніж рейтинг партії падає швидше, ніж президентський. От у нас, скоріш за все, майбутній парламент буде більш такий різнобарвний, ніж нинішній, да? Тому що ну, точно не буде вже ніякої монобільшості під президента, не буде цілком легітимно, хоч і сформованої, але все-таки вертикалі влади. Буде у нас, ну, цілком можливо, пройдуть менші партії, як ви правильно от, казали, сили і честь, згідно з вашим опитуванням, той же Мураєв. То, там, ну, є декілька партій, які на межі, ви от, їх, власне, називали зараз. Чи буде це добре для розвитку держави, для розвитку українського парламентаризму? Чи от, вдасться цей консенсус знайти різним політичним гравцям? Чи це буде війна всіх проти всіх? Як ви думаєте? Я думаю, що консенсус завжди можна буде знайти. Давайте згадаємо історію ще за часів Кучми. Можна то можна, але чи захочуть? За часів Кучми взагалі була завжди навіть така посада, як координатор парламентської більшості. Тобто людина, якщо не помиляюсь, депутат Волков очолював цю посаду. І він постійно під кожне голосування збирав голоси там, для того, щоб якось там, от, парламент працював. А оскільки зараз це буде вже ну, не 450 суб'єктів, а там десяток партій, то я думаю, що явно зможуть знайти спільну мову. І на фоні того, що різні частини суспільства будуть краще представлені різними політиками, я думаю, що на користь суспільства це однозначно піде. Зараз ще одна нагальна тема, яку хочеться, про яку хочеться трошки поговорити. Часу, на жаль, не так багато залишається. Це загроза вторгнення. Начебто вже така паніка трохи відійшла на другий план. Не зовсім ще. Зрозуміло, що є певні нюанси, але от 15-16 число пройшло, вторгнення не відбулося. Вже є наступна дата, в яку віриться набагато менше, навіть людям, які не слідкують за політикою детально. Які результати, от я знаю, ви теж опитували ще напередодні оцього, ну, власне, загострення. Які результати і що от можете сказати з приводу очікування людей? Чи очікувані були ці результати для вас? Ми задали ряд запитань, причому, от, якщо розташувати їх напрямі, з одного боку, це ядерний удар з боку Російської Федерації, ну так, щоб взагалі от крайність взяти, і з іншого боку наростання активності на сході України. І от ми отримали такі результати, якщо дивитись за п'ятибальною шкалою. Чи завдасть Російська Федерація ядерного удару по Україні? 1,36 з п'яти можливих. Якщо дивитися наступне, чи захопить російська армія Київ? 1,6, тобто трошки більше вже. Чи захопить українська армія Харків? Це якраз тоді, коли президент казав, що там захоплять. 2,3. І чи розпочнеться активізація бойових дій на сході України? 2,8. Відповідно, зараз, коли вже час пройшов, ми якраз таки бачимо, що відбувається. От якраз сьогодні почалася активна активізація на сході України, обстріли, там дитячий садочок потрапили на територію ліцею. І, в принципі, цього громадяни більше і очікували, що саме по такому сценарію буде все розвиватися. Ну, обстріли там періодично бувають загострення. Але йшла про такі масштабні, як зараз. Ну, так, йде загострення, але менше з тим мова йшла винятково про повномасштабне вторгнення, а не загострення на лінії конфлікту. Стосовно повномасштабного вторгнення, українці в більшості вважали, що його не буде. Ну, відповідно, його і не відбулося, як ми зараз бачимо. Будемо сподіватися, що українці і далі не будуть піддаватися паніці, а у нашого північного сусіда нарешті вистачить все-таки якоїсь політичної, напевно, зрілості не розпочати війну з Україною, яка може перерости в третю світову і, власне, цілком можливо, останню для нашого світу в цьому вигляді. Я вам дуже дякую за свіжі дані, дякую за цікаву розмову, за ваші фахові коментарі. Дякую за запрошення. У нас в гостях був Олександр Позній, директор соціологічної компанії «Актив Груп». Для вас працював Костянтин Гречаний. Залишайтеся з репортером.